я не маю права, я повинен бачити указ з круглою печаткою. Я певно думаю, що можливо і піду, якщо там, я кажу, нічого такого немає, що протирічить державі. Ну раптом там дописано щось таке, що я цього виконати не можу. Я злочинних наказів і указів виконувати не буду. І не дозволю нікому. Бачимо, що інші політичні сили проти цього, вони не хочуть йти на діалог, вони не хочуть розмовляти, домовлятися, ну, певні дії. Вони говорять, все вже поділено, все розіграли, навіщо повертатись до старого, нехай все буде як є. Але ми проти цього, тому ми вийшли сюди відстояти свою позицію, сказати своє ні цьому, тому що ми майбутнє нашої держави, ми хочемо жити в нормальній європейській країні, яка розвивається.